Виступ у Конгресі і тисячі доларів, зібраних на боротьбу з ворогом. У Сполучених Штатах відбувся другий етап масштабного міжнародного туру «Culture with War», тобто «Культура проти війни». Серія документальних історій про діячів культури, які вступили у лави Збройних сил України. Це турне організовано серед інших і гуртом «Антитіла». І зараз маємо можливість поговорити про результати туру з його фронтменом Тарасом Тополою. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі. Всім привіт. Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, детальніше про сам тур. І скільки міст у Сполучених Штатах ви відвідали? І яку кількість коштів вдалося зібрати? Тур тривав більше 3 тижнів. Ми відвідали Бостон, Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго, Мінеаполіс. Провели 6 відкритих подій і стільки ж приблизно закритих подій, прийняттів, на яких були дипломатичні кола, бізнесові кола, до прикладу, родина Пріцкерів. В рамках цих подій відбулися не лише там акустичні виступи, які люди чекають від гурту «Антитіла», куди ми не приїжджали, а відбулися сесії живого спілкування, питання-відповіді, іноді година, іноді дві. Відбулися покази документального фільму про антитіла на війні, що ми робили до початку широкомасштабного вторгнення, як пішли служити в лави нашого батальйону під час широкомасштабного вторгнення. І, звісно ж, в рамках цього проєкту «Culture vs. War», в рамках подій відбувалися також унікальні аукціони, де ми продавали за долари лоти офіційно привезені з України. І таким чином, завдячуючи тим, хто прийшов і придбав квитки на відкриті події, завдячуючи тим, хто взяв участь в аукціонах, нам вдалося привезти назад в Україну близько 250 тисяч доларів, які підуть на забезпечення певних потреб спеціальних підрозділів Головного управління розвідки. А розкажіть, будь ласка, детальніше от про ці зустрічі. Як вас зустрічали? Як взагалі зустрічають українців за кордоном? І як ці зустрічі відбувалися? Ну, насправді, на цих зустрічах десь 70-30% це були українці Сполучених Штатів Америки і американці, які приходили підтримати Україну, які слідкують за війною в Україні. Зустрічі відбувалися досить тепло, але іноді дуже напружено, тому що американці здебільшого задавали цікаві запитання. Для нас вони можуть бути дуже дивними, а для них це нормально. От вони питали, наприклад, стосовно бану Російської православної церкви, чи це не є перешкоджання вільному вільному віросповіданню, до прикладу. Приходилося пояснювати їм, що українська ситуація відрізняється від американської в тому, що в Америці жодна з течій релігійних ніколи не діяла проти самої держави, проти самого стейту. Для них це було, наприклад, незрозуміло. Лунали запитання стосовно, чи готові українці продовжувати боротись, і чи, незважаючи на складну ситуацію, не потрібно нам, до прикладу, десь зупинитись посередині і почати якісь мирні переговори. Потрібно було так само їм пояснювати, що будь-яка зупинка посередині. Ми вже її, до речі, мали в 2014 році. І потрібно було пояснювати, що це все призведе лише до одного, до посилення Росії і до це неминуча нова атака на Україну через певний період, яка буде ще масштабнішою, ще потужнішою. Ну, власне, самі зустрічі, вони, окрім, як я вже казав, акустичних виступів, мали таку інформаційну складову, це і показ документального фільму, і живе спілкування, і були спрямовані на реалізацію певних тез, українських тез, які ми вважали за потрібними донести стосовно військовополонених українських, які утримуються в полоні. І ми закликали всіх присутніх, а були не лише, скажімо, пересічні громадяни Сполучених Штатів і українці, а були і політичний естеблішмент, і ті люди, які здатні впливати на
прийняття певних рішень. От ми закликали їх продовжувати тиснути на Росію заради звільнення українських військовополонених. Ми також говорили про викрадених українських дітей і нагадували про те, з чим є держава Росія для всього вільного світу. Це країна-терорист, країна, яка викрадає дітей, країна, яка чинить абсолютно війну поза будь-якими рамками, поза будь-якими обмеженнями. Ну і говорили, звичайно ж, про нашу волю до супротиву і розповідали про те, що щоб там не сталося, українські, якби повільно не йшла зброя, якби повільно не приймались рішення, ми продовжуємо боротися, ми продовжуємо стояти і більше того, навіть проявляти ініціативу і захоплювати нові території. Пане Тарасе, от ви сказали, що кількість людей, ну, співвідношення української діаспори і саме американців – це 70 до 30. Як ви вважаєте, на наступні от такі культурні події прийде більше іноземців? Ну, дивіться, це я маю на увазі саме відкриті події, там, да, на які можна було придбати квиток і таким чином долучитися до підтримки Сил оборони України. Якщо казати про закриті події, про певні прийняття – і івенти, то там, звісно, співвідношення було зовсім інше. Там здебільшого була закордонна аудиторія. До прикладу, ми мали прекрасний, дуже результативний такий закритий вечір у Гарварді. Ми мали неймовірно цікаву і позитивну, ефективну, я б сказав так, з точки зору комунікації і контрпропаганди, закриту подію в Чикаго, де прийшла сім'я Пріцкерів, де задавалися дуже такі конкретні політичні питання і, в принципі, ще раз ми не лише нагадали про українську війну, а й закликали продовжувати підтримку і закликали продовжувати підтримку, особливо в напрямку надання Україні зброї. Стосовно того, чи наступного разу буде більше, дивіться, у нас насправді після Великобританії і Сполучених Штатів просто величезний об'єм роботи саме на країнах глобального півдня, де, на жаль, російська пропаганда є дуже сильною, де, на жаль, політична повістка трошки інша, і вся їх постколоніальна риторика, вона, я можу констатувати, що вони не займають проукраїнську позицію, такі країни, як, до прикладу, там Чилі, Аргентина, Бразилія, Мексика, там є дуже сильний російський вплив, і от туди мусять українські артисти направляти свій погляд і здійснювати там такі, я б сказав, рейди саме на ту територію. І от що буде там, і як буде там, чи будуть там українці, чи зможе український культурний прошарок зайти туди і здійснювати саме таку важливу інформаційну роботу, це ми побачимо, тому що у нас це все ще в планах. Тому що об'єктивно, да, коли ми їдемо в країни вільного світу, в демократичні країни, такі як Сполучені Штати чи Велика Британія, ми розуміємо, що це країни апріорі лояльні до України, які підтримують максимально Україну, і там вплив російської пропаганди не такий сильний, і акумулювати ресурси там відносно легко. Саме тому ми привозимо, там минулого разу ми привезли 650 тисяч доларів, з Великобританії привезли 2,5 мільйони гривень, з Сполучених Штатів 250 тисяч доларів, але основний приціл, він все ж таки, мені здається, наразі вже має бути зміщений саме на країни глобального півдня. І от там, ну, що там буде, як там буде, досить важко прогнозувати. Я розумію, що це величезний об'єм роботи, але який потрібно проводити і на культурному рівні доносити єдину правду про цю війну, правду з української сторони. І це плануємо робити і закликаємо інших артистів так само звертати увагу на ці регіони, тому що ми бачимо, наскільки це важливо, наскільки це було необхідно і залишається необхідним. До прикладу, коли у нас був саміт миру в Швейцарії, кожне представництво кожної країни було важливо. І так само кожен голос в ООН, кожної країни такої важливий, а їх цих країн багато, які займають, якщо не нейтральну, то проросійську позицію, де потрібно не лише на дипломатичному фоні, а й на міжкультурному рівні вести якусь інформаційну діяльність. От туди будемо цілитися, і саме про це буде наші наступні дії, саме в ту сторону. А чи є запит від цих країн? Чи готові вони, чи хочуть вони приймати українських артистів і бачити українську культуру?
Дивіться, я скажу так, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення, величезна кількість навіть європейських країн, навіть демократичних країн, які, здавалось би, мають з нами однакові цінності, однакові принципи, були на готові сприйняти сам факт того, що Україна буде боротися і стоятиме не 3 дні, не 3 тижні, не 3 місяці, а вже скоро як 3 роки. Тобто, одне діло, чи вони готові, чи не готові, друге діло, що ми мусимо це робити, незважаючи ні на що, і продавлювати, і тиснути українську інформацію. Інформаційну повістку там. Це титанічні зусилля і, можливо, не такий очікуваний результат, як він стається в країнах західного світу, але ми мусимо там бути представлені. Україна мусить бути представлена, в тому числі через особисті історії митців, через проект «Культура проти війни», через багато-багато інших проєктів. Ми нарешті мусимо з'явитися в країнах Африки, в країнах Латинської Америки, Південної Америки. От, власне, якщо вони навіть не хочуть і не чекають, ну, чесно, особливо питати не будемо, просто мусимо їхати і робити це все. Що я хочу сказати. Пане Тарасе, ви згадали ще на початку нашої розмови про лоти, які презентували під час свого турне. Власне, нам режисери показували вже кілька разів ці відео. Я прошу ще раз показати. Скажіть, будь ласка, що це були за лоти і яке вони враження надали от присутнім? У нас це менше абсолютно хвилини, будь ласка. Різноманітні лоти, да, починаючи від прапорів, підписаних очільником української розвідки Кирилом Будановим. Прапори підписані вже екс-головнокомандуючим Валерієм Федоровичем Залужним, наразі послом України в Великій Британії. І закінчуючи абсолютно унікальними технічними такими речами, як розвідувальний безпілотник «Орлан», різна використана вже зброя, яка була переведена в ранг таких сувенірів, артефактів, там, да, якби культурних певних таких речей. Це було, до прикладу, амуніція російського кацапського військового, який здався в полон. І ми отримали від нього бронежилет і каску без його дозволу, як то кажучи. Але менше з тим, це все перетворилося на сувенір і було продано на аукціоні. Тобто багато невійськових і військових речей, в тому числі і певні витвори мистецтва, і картини намальовані спеціально для нашого аукціону. Митцями, художниками, які виставляються в мистецькій галереї в Бірмінгемі, до прикладу. Тобто багато-багато різних лотів. Як то кажуть, на кожен смак ми щось привезли офіційно. І це все в результаті перетворилося на вагому суму, на сотні тисяч доларів, які підуть на деокупацію Криму. Дякую вам дуже, пане Тарасе. За цю розмову, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для всієї України. Дякуємо вам і вашому гурту, вашій команді. Дякую. Нагадаю, це був Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла».